така справа заводиться. От вона. Оце конверт. Оце конверт. А оце, от, а от справа. Що ваші справи? Яке звинувачення? Опір проведення спеціальної операції на території України. Звучить воно дуже унікально. Геннадій показує просто документи кримінальної справи, яку на нього шили росіяни в полоні. Ці папірці – нагадування про найстрашніші 165 днів його життя. Всі, хто повертається з полону, вони емоційно, психічно, вони реально, ну, я не скажу, що вони зруйновані, а інакше стають. Ми вже не живемо на майбутнє, ми живемо одним днем. Геннадій із Харкова. Ще з 2015-го захищав Україну у лавах добровольчого батальйону «Донбас». Служив в Маріуполі, після демобілізації там залишився жити. В цьому ж місті зустрів і велику війну. Зранку пішов до військової частини добровольцем і записався до лав територіальної оборони 109-та бригада. Разом із побратимами охороняли міст, який з'єднував правий і лівий берег міста. Озброєння, все, яке пересувалось, воно якраз через цей міст проходило. В кінці квітня, розповідає Геннадій, окупанти підібралися в притул до їхніх позицій, тож вони були вимушені передислокуватися. Росіяни щодня закидували бомбами, в той час, як у них боєприпасів вже практично не було. У нас було два вибори. Або загинути на території Азовсталі, або прорив. А враховуючи, що у нас було десь 260-270 важких поранених, які кожного дня помирали в зв'язку з відсутністю ліків, води, ну все це, прийняло рішення, вище командування прийняло рішення, так звана евакуація. Чому так звана? Нам всім розповідала евакуація. А вийшло, що ми здались в полон. В травні 22-го Геннадій та сотні його побратимів опинилися в російському полоні. Чоловік зізнається, коли йшов до автобусів, прощався із життям. Адже він був атошником, а окупанти з такими не церемонилися. Та він якимось дивом вижив. Разом із іншими його привезли в Оленівку. Оленівка – це колонія. Колонія посиленого режиму. У нас, наприклад, на першому поверхі 300 полонених і на верхньому було, по-моєму, 350. Ну, в цілому, враховуючи, що взагалі розраховано два поверхи на 200, там було десь 650. На підлозі спав. Просто на підлозі. В Оленівці Геннадія протримали тиждень. Далі перевезли в Росію, в СІЗО Таганрога. Там, розповідає боєць, почалося справжнє пекло. Під час прибування полону мені зламало хребет. Ну, нас білі молотками, дерев'яні такі молотки, знаєте, як відбивати м'ясо. Ну, це у них така розвага є. Катування – це було нормальне явище. Кожного дня ви чуєте крики нелюдські. Те, що я знаю, що двоє померло. Від побоїв, відсутність медичного супроводу. За час полону Геннадій схуд на 30 кілограм. Ось фото із тих часів. Я ніколи в житті стільки блюд з квашеної капусти кислої не бачив, тому що вона і на перше, і на друге, а на третє – юпі. Ну, це напій такий. Або рибу таку, що вона вже воняє, а їсти щось потрібно. Окупанти знущалися не лише фізично, але й морально, каже харків'янин. У камерах встановили радіотранслятор, по якому зранку до вечора крутили російські пісні, а ще змушували бійців їх співати. О 6 ранку – це гімн Росії і 22:00 – гімн Росії. І отак кожного дня. Як потрібно ламати себе для того, щоб співати російський гімн? В Таганрозі Геннадій провів 4 місяці. Згодом його етапували до колонії в Кам'янець-Шахтинський. Побиття і там продовжувалися, а ось годували трохи краще. Час на прийом їжі, ну десь хвилина-дві, воно гаряче. Закидали просто і все. Язик потім болів, тому що він був опалений. Про те, що тортури от-от скінчаться, бо буде обмін, Геннадій навіть не здогадувався, навіть коли посадили в літак. Нас посадили в літак і почали лупцювати. Ну, який обмін, коли тебе лупцюють по голові залізною дубінкою? Всім привіт! Слава Україні! Мужики, цю гідоту можете туди кинути, ну вона вам не потрібна вже. Перші кілька тижнів вдома без перестанку їв, розповідає Геннадій, а ще звикав до тиші. Тривалий час йому вчувалися звуки російських пісень. Каже, нині згадуючи все те жахіття, яке з ним зробили росіяни, і сам не розуміє, як все те зміг витримати. Я розумів, що я маю вижити. По-друге, знаю, раді чого.
щоб потім все це розповісти іншим, щоб, скажімо так, не було ілюзії, хто такі росіяни. І головне завдання було повернутися для того, щоб намагатися витягнути хлопців, які там залишаються. А там наших ще з Азовсталі більше тисячі. Зараз Геннадій проходить реабілітацію в одному з військових госпіталів на Прикарпатті, відновлює фізичне і психічне здоров'я і паралельно вже працює, має чималий досвід юриспруденції, тож нині надає правову допомогу українським захисникам. Жанна Дубчак, Зіною Автонас, подробиці телеканал Інтермарафон, єдині новини. Яким я повернувся, то фотографував.